Доброго дня. Я дружина прикордонника. Хочу від усіх дружин, дітей, батьків подякувати пану президенту Туреччини Ердогану за все, що він робить для наших захисників, для нашої держави, для діток, які знаходяться тут. Наші хлопці і дівчата, які знаходяться на Азовсталі, є прикладом вірності нашої держави, є прикладом всього людства. Вони терплять таке, що ми без вами би не змогли би терпіти. Ми поріжемо палець, нам болить, а їм болять ті частини тіла, яких немає. В них закінчується, а може вже і закінчилось, все. Вода, їжа, ліки. Про це навіть й мови немає, їх вже давно немає. І поступове життя.